Так, любі телеглядачі, знаєте, тут приходить той момент, коли ти натякаєш на подарунки, але весь час каже, не можу, не виходить, а то дорого. А йому кажу, зроби подарунок своїми руками. І сьогодні, знаєте, так співпало, що ми будемо говорити про подарунки та речі, створені своїми руками. І просто що сьогодні буде відбуватися в нашій ранковій студії, вам потрібно дивитися. Я не знаю, як ти, Ангеліно, але я можу сказати, що мене просто взяли і трішечки приоділи, сказали, ось це тобі буде лищити, ось це буде тобі гарно. І я знаю, хто це зробив? Це наша ранкова гостя Тетяна Добровольська, художник кастомайзер. Доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Ми, як сороки, вже, знаєте, налетіли, на себе то все приміряли, але просто реально не можна всидіти і спокійно дивитися на нього зі сторони. Давайте одразу з вами розберемося. Художник-кастомайзер. Це як і що це? Художник-кастомайзер – це той, хто видозмінює певний предмет, можливо, з мас-маркету або будь-який інший предмет. Це може бути не тільки одяг, взуття, сумки, так як в моєму випадку, а може бути будь-який предмет. Наприклад, стіл, плеєр, штатив, все що завгодно. Можна і розписувати, і нанести вишивку, і будь-що. В моєму випадку це розпис. Якщо взяти ось таку курточку, і чи я можу кинути її в пральну машину? Попрати, акуратненько повісити, і вона буде так само красивою. Звісно, це найчастіше питання. Речі з ручним розписом можна прати, тому що використовуються спеціальні фарби для тканин, які проникають в волокна, полімеризуються, і вже тоді нічого з речами не стається. А при якій температурі? От дуже важливе питання. При 33 градусах, як з делікатними речами. Тому все буде окей. Дивіться, сьогодні у нас такий цікавий день – день натхнення мистецтвом. І от в який момент або чим ви надихнулися, щоб створювати саме… Ну, вибачте, мене це просто шедевр. З такою сумкою навіть їхати десь в метро вже буде, знаєте, шкода. Це потрібно на якусь червону доріжку йти. Дякую дуже. Мене насправді надихають люди і надивленість. Ти спостерігаєш за зовнішнім світом і якось воно само приходить. Люди дуже надихають насправді. А буває таке, що ви йдете, ось цей малюнок, я 100% нанесу, наприклад, Мона Ліза, будь ласка, яка красива стала. Це взагалі що? Так, наприклад, я ж так і надихалася, я щось бачу, але потім просто не перемальовую, а видозмінюю, додаю щось свої елементи. Наприклад, з Мона Лізою просто я її, так сказати, намалювала на новий лад, на 21 століття. А от вас, ну, виходить, вибачте мене, але так намалювати, ну, трішки в мене будуть лапки замість ручок, нарешті, Олесь, буде. Нарешті? Чи знову? Нарешті. Просто у вас освіта художника, чи як так видається? Насправді, я ще малювала з дитинства, вчилася я на дизайнера взуття. Тобто, ми там проходили якісь базові речі, але так, щоб вчитися саме малювати, ні. Це лише з часом. Коли багато-багато щось робиш, воно починає виходити. А можемо ми зараз малювати і з вами спілкуватися, зробити якийсь дизайн, щось створити в прямому ефірі, і щоб ми сказали, ого, оце то, звісно, круто. Я підготувала тут футболочку, ми з вами зробимо зовсім легесенький розпис, який буде, як на мою думку, стильно і гарно виглядати. Нам знадобиться тільки одна чорна фарба, кісточка. Одна чорна? Так, да, одного кольору буде. Ласка, от фарби, давайте будемо одразу розбирати, тому що я так розумію, що нас зараз не дарма дивляться, щоб потім вдома спробувати відтворити. А що нам потрібно для того, щоб хоча б ось футболку зробити особливою? Нам потрібні фарби, футболка. Для новачків краще обрати білу, тому що на ній легше малювати, вона кольори на ній яскравіші. Це фарби для картин, а для тканин потрібні інші. А які це вони? Ну, тобто, це ж не акварель, не плащ. Ні, це акріл. Так, як і це акріл, але це просто для тканин, тут інші компоненти. Коли розписуєш одяг, важливо з поміткою текстиль або для тканин брати, тому що... Моє питання якраз буде актуальним. Може і потріскатися, і змитися. Думаю, ми сьогодні зробимо такий розпис горлишка на футболочці в мінімалістичному стилі. Можна зараз покажу? І напишемо Олесь Пінчук, можна? Ні. Можна написати все, що хочете. Ні, не Олесь Пінчук. А що це ні? А може Ангеліна Таран ми хочемо написати? Так, напишемо Ангеліна Таран, тільки на іншій футболочці. Що ж ти мені футболку віш? Так, Пінчук, дивіться, зараз показуємо, як воно до, а потім буде після, щоб всі бачили. Так, ну ми зробимо зовсім легесенький розпис з такими елементами, як на сумочці, чорними.
Ні, ну це елементи, слухайте, це просто прекрасні. А як ви називаєте цей стиль? Тому що бачу, ви знаєте, такі краплення, трішки хаотичні, такі відбуваються. Ну, тобто, знаєте, не просто лінія, тут не наче так творчість погуляли. Ну, цей стиль більш відноситься до поп-арту такий. Це здається, знаєте, як графіті, коли йдеш по вулицях, дивишся в роботах, тільки те саме, тільки на сумці. Поєднання декількох стилей. Диви, а в мене сюди влізе. Ну що, давайте спробуємо малювати. Поки Ангеліна там розділяється сумочку, можна вже почати робити. Так, давайте. Насправді ми її намалюємо за 5 хвилин. Важливо, що ще тканину потрібно закріпити біндерами, аби вона не совалася. Ага. Так буде простіше. Беремо фарби і просто наносимо. Які у вас? Синтетичні. Угу. Наносимо будь-які лінії. Угу. Насправді, розписати речі може будь-хто, навіть не маючи художньої освіти. Скажіть, будь ласка, а якщо я хочу вам допомогти і візьму його, буду тримати, вам буде зручно мені малювати? Щоб одразу було видно, для кого створюється футболка. Можна, я просто боюся... Не бійтеся. Не бійтеся, її можна вимасувати. Це, ну... А, до речі, скільки має ця фарба сохнути, щоб вона не стерлася? Взагалі, полімеризуватися має 24 години. І, тобто, речі, одна доба, так? Да? А що це ви так пишете, чи це просто це так? Це просто... Ангеліна. А, ну трошки. Ні, навпаки, сюди. Та, там перша буква «Б», ну, цікаво. Можливо, я тут нічого Бангел... не пишу, це просто каліграфічні елементи, якщо можна так сказати. Бангеліна. Бангеліна. Таран, тиран. Так, давайте трошки покладемо, бо... Так, звісно. І ви знаєте, що приємно? Що немає ось цього запаху, інколи, коли створюють, то ти боїшся, що буде якийсь неприємний аромат. Ще так, щось. Це така... фарби... Не без алергічні, так, да, вони. Все. І можна додати... А можна ще таран знизу написати? Можна. Таран. І можемо додати бризг. О, ось це так, те, що я хотіла. Клас! Можливо, ви хочете спробувати? Звичайно. Ви думали, що я відбувався? Дивіться, просто вмикаєте фарбу і по кісточці б'єте іншою рукою. Так, акуратненько. Так, я зараз подалі, бо він мені відіграється, я його знаю. Да. Ось так. І напишіть, будь ласка, таран, тиран. Ага. Да. Слухай, ну непогано, непогано. Мені здається, в принципі, за... Ну, бризкати я вмію. Так, давайте. Давайте. А що їм? А можливо мені щось інше зробити, чи це саме? Ви пиши таран пиши. Ми можемо проекспериментувати і на свій футболочці зробити все, що хочете. Ви можете написати будь-що, ми її можемо розкрити. Давайте напишемо право тут лайв. Давайте. Так, вибачте, це мій почерк. Так. Але я буду писати. Але ну, нічого, каліграфія, все нормально. Так нормально, ти почерк. Що ж ти? Каже, вибачте за мій почерк, бо він в мене прекрасний, так? Вони малюють, тобто це вже не я, це вони тут. Я тут вже творчість, я надихаюся творчістю. Так, правда. Тут, щоб всі знали, де вона тут. Клас. Опа. Дуже гарно, до речі. Правда, тут, ну, а лайв без лайв. Та що ж, знизу напиши. Напиши знизу. Так, зараз розгорнемо. Давайте я. О, зараз. Піздельник. Будь ласка, а скільки років ви вже цим займаєтеся? Я займаюся цим близько 3 років саме кастомізацією. А так я ж говорю, з дитинства ще постійно малюю. Клас. Так. А от яке у вас, знаєте, було таке, мабуть, найцікавіше для вас перероблення? Ну, наприклад, для мене найяскравіше це ось зараз джинсовка, те, що знаходиться у Олеся, бо це просто, вибачте, мене всі фанати Марвел там. Ну так, звичайно, бо вона ж в мене. Тут починався аукціон. І друге, це те, що ось ця сумочка. Що для вас найяскравіше? Дякую дуже. Більш не яскравіше, а, можливо сказати так, найдивніше, я розписувала... плеєр і навушники для релізу пісні Роксолани, співачка українська, і мікрофони, плеєри, ой. Мікрофони, Ні, не мікрофони, чехли для мікрофонів для Київстонера, це було як запрошення на його концерт. Клас. То можна розписувати не тільки одяг, взуття, оце було для мене, ну, такий досвід цікавий. А там же ж інша фарба, правильно, буде використовувати? Так, да, інша, звичайний акріл буде. І закріпляти потрібно... лаком. А для кого б ви хотіли або, можливо, що створити, ще переробити? От є таке прямо бажання, оце зроблю і все. Все в житті досягла.
Ні. Я постійно буду чогось хотіти. Ну, мені б хотілося більше працювати, звісно, з зірками. От, наприклад, всі ми бачимо зараз Поплавського, в яких він костюмах. Ви б хотіли попрацювати із Поплавським? Ні, я б хотіла попрацювати з зірками. Будьте обережні, знаєте. Просто я дивлюсь, в нього розписані кастомні костюми. До речі, кастом зараз в Україні набирає популярність. Бачили ви? Дуже яскраво виглядає. Тому я б хотіла працювати і створювати костюми для зірок. А от маю теж запитання. Тут ми просто малюємо фарбою, а якщо, наприклад, це шкіра, вона попередньо чимось має оброблятися, як основа? Так, її потрібно обезжирити спеціальними розчинами, і потім використовуються спеціальні фарби для шкіри. Не такі, як для тканин, а для шкіри. Інші. Потім закріпляються лаком. Угу. Да, скажу, футболочки, тканина закріпляється термічно, тобто після того, як малюнок висох, потрібно його попрати. Ой, не попрацювати. Тобто, щоб воно затрималось, так? Так, так. А зразу по фарбі прати, чи треба чимось... Попрацювати, погладити. Ну, та. А по накрити чимось, чи можна по фарбі? Ні, по фарбі не можна, потрібно через хибе тканину. Ага. А де можна буде взяти таку фарбу, щоб собі вдома зробити? В художніх магазинах. Тобто без проблем можна зайти, сказати, що потрібно на тканину і все. Так. А приблизно яка ціна? Щоб зараз наші телеглядачі такі, знаєте, вже хоп, зібралися і пішли. Ціна залежить від складності розпису. Наприклад, він може коштувати і 500 гривень, і 5 тисяч гривень, і 10. Ну, в залежності від деталізації і складності. Тому це все обговорюється індивідуально. Так, точної ціни не можу сказати. А я хочу, знаєте, щоб все ж таки, ну, це не закінчено наш ще варіант, ми ще можемо щось додати? Да. Давайте, ще щось додамо, і я просто хочу, щоб ми не забули на завершення ваш автограф, ваш підпис на нашій роботі. Добре. От. Ви можете написати тут свої ініціали, прізвища, які хотіли спочатку. Ви сказали те, що Ангеліна чекала з самого початку ефіру, з першого дня, щоб їй сказали: Ангеліно, зроби свій автограф. Я просто, знаєш, я думаю, чи писати таран мені на це, чи залишити тобі трішки місця. А можна якийсь іншим кольором, чи більш немає? Взяла з собою тільки чорний, тому що планувала в мінімалістичному. Чорно-біле стильно. Да. Та, я тебе розумію. Чорно-біле дуже популярно, особливо якщо це фільми. А чи могли б ви, наприклад, написати наші прізвища от приблизно в такому стилі, ну, знаєте, щоб вашою рукою, якщо можна. Можна спробувати, можемо так положити. Так, так, моє прізвище дуже відоме, насправді. Ой, почалось. Так. Так, давайте Ангеліна прізвище ви, а Ангеліна моє. Давайте. Опа-па. Я такими маленькими напишу. Таран, ну, правильно? Таран, так. Таран, тиран. Можете писати, а вона не образить. Головне не плутати. Таран. У нас тут виходить незрозумілі такі, але дуже стильні іерогліфи. Потім іде вкраплення творчості. Потім ми нагадуємо, де це все відбувається. Правда, тут лайв. Потім іде моє прізвище, так неочікувано. А ви знаєте, я так подумав, що нехай Ангеліна не пише моє прізвище, хай напишете ви, бо у вас гарно виходить. Так, у вас виходить стилістика одна. Так, у мене прізвище Пінчук. Можна писати Пінчук Олесь Віталійович, так, щоб на всякий випадок. А скажіть, будь ласка, а друзі часто просять, наприклад, щоб ви створили для них ось якусь авторську таку річ? Вже не просять. Це, так? Цінник, що, не дозволяє. Ні, тому що коли я тільки починала розписувати, то я свою роботу всім подарувала вже. Тому вже всі мають. А, тобто, типу, практика. Знаєте, коли тату починають робити, кажуть, треба партачків пару на друзях набити. Це те саме у вас було чи ні? Ні. Ні. Професіонал. А так. Взагалі, чи можливо от, ну, реально в житті заробляти таким витвором мистецтва? Звісно, я працюю, це моя це робота. Постійно. Да, постійно. Я більше ніде не працюю, я займаюся тільки кастомізацією. І скільки замовлень у вас може бути на тиждень? В залежності від сезону, від того, наскільки я сильно запущу рекламу, тому що це також важливо. Ну, 2-3 замовлення в неділю. А скільки треба часу для того, щоб зробити таку роботу, наприклад, як в мене зараз тут? По годину, мабуть, годин 15. Ну, повністю, без перерви. Тобто десь 2 дні в середньому, так? Ну, так. Да. Ого. О май гад. А ось така краса. Давайте на ось цю камеру покажемо. Скільки прийшлося витратити, щоб корпорація монстрів, Мона Ліза, що там ще є? Об'єдналися. Бублик, Мікі Маус.
Пташечка з космічного джему взагалі. В принципі, також приблизно скільки ж часу. Стільки ж, да, десь 15? Да. Просто коли ти сідаєш, ти, в тебе є натхнення, ти просто сідаєш і до кінця. Я не пишу свої картини рік, два, як великий художник. Я швиденько. А буває таке, що хтось побачив вас, ви виставили, там, наприклад, в Інстаграмі роботу і пише, хоче таку саму. Ви беретеся, чи кожна робота – це ексклюзив? Берусь, але додаю свої елементи, тому що точно такої самої зробити просто нереально. Ну, і, звісно, хочеться, щоб така річ була одна єдина, а не в купу людей. Це ж не мас-маркет. Я бачу, Ангеліна вже взяла собі Скруджа Макдака. Ну, слухай, сьогодні у мене було зранку табличка «Банкомат», то як би мені здається, все співпадає. А скажіть, будь ласка, ще. От, в принципі, зрозуміло працювати вже зі шкірою, зрозуміло працювати як з футболкою. А якщо працювати з джинсовкою, там вже ж набагато плотніша тканина. Скільки, от, я ж там розумію, не один слой накладається? Так, не один. Ну, просто тканина більш темна, потрібно більше шарів фарби накласти. Ну, тобто, спочатку накладається білий шар подложки, називається так, щоб можна було нанести на нього ескіз. І потім по білому кольору набагато простіше малювати. Mm-hmm. Так, також розкрию такий маленький секрет. Це не малюють, ні, це малюється від руки, але ти наносиш підложку білий фарб, як білий лист бумаги. Mm-hmm. І так як це тканина, ти не можеш стерти з нього, то використовується спеціальна копірувальна бумага, тобто ти малюєш ескіз від руки, потім через копірувальну бумагу переноситься все на тканину. І потім просто фарбами розписується. Тобто це як трафарет виходить, чи це як калька? Калька. Но, але ескіз ти сам малюєш від руки, mm-hmm. а потім... щоб тобі легше просто було. А от таке ще запитання. Я, от, наприклад, вже знаю, що в мене є дві джинсовки, які хочуть просто вашого перероблення. Чи берете ви так, щоб, знаєте, вам приносили і ви так, створюєте? Так, звісно, звісно. Люди можуть приносити свої речі, будь-які закастомізувати і джинси, і шорти, і джинсовки, і будь-що. Так, також я малюю для наявності. От, наприклад, як свою фантазію намалювала. Якщо людям подобається, вони можуть це придбати. Ми Дякую. Вам ще раз дякуємо. Дякуємо, що ви показали, як можна оновити свій гардероб і зробити його більш крутим, стильним, модним, молодіжним, так сказати. В творчості вам натхнення і щоб кожна робота все більше і більше виражала. Дякую дуже. Я хочу нагадати, що у нас сьогодні була художниця, як це правильно, кастомайзер Тетяна Добровольська. Ми вам дякуємо дійсно, тому що це шедевр. Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що і далі будемо вас дивувати. А ви тільки будьте разом з нами. А щоб бути разом з нами, потрібно підписатися на наш канал, поставити вподобайки, писати коментарі і ставити дзвіночок, щоб не пропустити цікаву та корисну інформацію.